контактного центру, регіонального центру, надання безоплатної вторинної правової допомоги у Сумській області, часто звертаються з питанням щодо притягнення до відповідальності боржників, які мають заборгованості сплати аліментів. 6 лютого 2018 року набирали чинності зміни до законодавства України, які удосконалюють порядок примусового стягнення аліментів і заборгованості за аліментами. Так, станом на сьогодні, у випадку, якщо боржник має заборгованість, яка в сукупності складає більше, ніж платежі за 3 місяці, державний виконавець одразу включає його до єдиного державного реєстру боржників. Перебування в цьому реєстрі унеможливлює вчинення будь-яких дій щодо нерухомості, на яке, в тому числі, не накладено арешт. Тобто особа, яка перебуває в єдиному реєстрі боржників, яка звертається до нотаріуса, до державного реєстратора з вимогою про посвідчення будь-якого правочину, будь-якого виду відчуження майна, отримує відмову від нотаріуса або державного реєстратора. При цьому відповідна посадова особа або відповідний орган звертається до Державної виконавчої служби із інформацією про вид майна, яке намагалася відчужити особа-боржник, і на це майно накладається арешт. Крім того, у випадку наявності заборгованості більш ніж 3-місячний платіж, державний виконавець має право звернути стягнення на майно боржника. Слід зазначити, що це право не залежить від того, чи здійснюється стягнення на заробітну плату, чи не здійснюється. Якщо є заборгованість, право у державного виконавця виникає. Також державний виконавець за наявності такого виду заборгованості роз'яснює стягувачу, що в нього є право звернутися до органів, які здійснюють досудове розслідування, з заявою, повідомленням про вчинення кримінального правопорушення. Адже злісне ухилення від сплати аліментів є кримінально караним злочином, за який може бути призначене покарання у вигляді громадських робіт, арешту або обмеження волі. Якщо так сталося, що сукупний розмір заборгованості зі сплати аліментів перевищує суму 6 платежів місячних, то тоді державний виконавець зобов'язаний винести 4 постанови, які тимчасово обмежують боржника у праві керування транспортним засобом, у праві виїзду за межі України, у праві полювання і у праві володіння та користування зброєю. Ці постанови надсилаються відповідним органам негайно і підлягають обов'язковому виконанню. Крім того, державний виконавець зобов'язаний провести заходи щодо складання протоколу про притягнення особи до адміністративної відповідальності і направити цей протокол до суду за місцем знаходження відділу Державної виконавчої служби. Адміністративна відповідальність за несплату аліментів, за заборгованість у сумі, що перевищує платежі за 6 місяців, полягає у призначенні соціально-корисних робіт від 120 до 240 годин. Це можуть бути роботи такі, як прибирання територій, прибирання кладовищ, благоустрій територій тощо. Вид робіт визначається органом місцевого самоврядування. У випадку отримання відповідної заяви державний виконавець протягом 10 днів надає відповідну довідку. І з тією довідкою особа, з якою проживає дитина, має право виїжджати разом з дитиною за кордон з метою лікування, відпочинку, навчання тощо без дозволу другого з подружжя.